Є волонтери з Миколаєва, які мені з перших днів допомагають. Людина Петрович, ми його називаємо. Він до сьогоднішнього дня допомагає в будь-яких питаннях і в придбанні дронів також. Держава забезпечує нас безпосередньо саме дронами. Далі то ти свою роботу вдосконалюєш сам. І це вимагає певних зусиль, певних знань. До цього в житті я займався безпілотними літальними апаратами, але була в нас невеличка знімальна група, де ми в основному знімали спортивні події. Ворог також вчиться на нас, як показав взагалі хід війни, що перші скиди почали ми використовувати. Через деякий час вже, да, в них БПЛА були потужніші, ніж наші на початку війни, але із звичайних громадських БПЛА ми робили точні враження, скиди, і ворог в цьому вчився. Тому якийсь певний надо був перехід. Що ми можемо запропонувати ворогу, щоб він ще не знав? Ну, це нова тема з'явилася, це FPV. Були випадки, коли ворог працював бомбером, ми перехватили зв'язок, довели до його місця приземлення і відразу нанесли ураження. І як з'ясувалося, в тому ангарі працювало до 5 екіпажів. Було знищено десь біля 6 машин. Ворог намагається давити піхотою, як ми називаємо це, м'ясом. Несе великі втрати. В день може бути по 3-4 штурми, по 20 орків, які там і залишаються в посадках, в полях. Вони навіть не забирають їх. Це скупчення цих втрат, ти спостерігаєш і не розумієш, навіщо він сюди прийшов.